У неділю 11 вересня у селі Вовчик Лубенського району пройшов турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті загиблого у АТО героя Романа Крутька. Цей спортивний захід був організований ще минулого року земляками, які поважають і пам'ятають свого односельця, який скрізь був першим і завжди був душею компанії, так як був надзвичайно товариським. Так само, коли мова зайшла про оборону країни, він пішов на її захист одним з перших. І сама його загибель стала самопожертвою заради порятунку інших солдатів. Під час виконання бойового завдання був розстріляний снайпером в селі Гнутово Донецької області. Нагороджений посмертно орденом 3-го ступеня за мужність. Почесним знаком Маріуполь відстояли, перемогли від громадян Маріуполя. Нагрудним знаком 1-го ступеня за вірність народу України. Роман Іванович ішов в АТО зі словами: «А хто ж я, як не я?» Та придержувався девізу: «Віддам душу Богові, життя Україні, совість і честь собі». І саме ця пісня характеризує нашого Романа. Доки команди-учасники під'їжджали, на футбольному полі вправно грали з м'ячем спортсмени Вовчинської дитячої футбольної команди, яких за ініціативи батьків тренує інструктор футбольного клубу «Олімпія» Максим Криворудько. Участь у турнірі 11 вересня взяли футбольні команди «Олімпія» село Вовчик, «Колос» село Таранденці, «Сталь» село Ждани, «Кснятин» село Снітин і команда «Орбіта» село Вищий Булатець. На заході були присутні виконуючі обов'язки голови райдержадміністрації Сергій Сіряченко, дружина та молодша донька Романа Крутька, військовий комісар Лубенського районного військового комісаріату підполковник Віталій Лучний, начальник відділу з питань оборонно-мобілізаційної роботи та цивільного захисту райдержадміністрації Микола Чудак, голова Лубенського районного фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Сергій Бортнік, сільські голови Вовчинської, Литвяківської та Ранденцівської сільських рад Ольга Козловська, Валерій Ночовний та Анатолій Тітенко. Перед початком змагань В'ячеслав Косяк, капітан Таранденцівської футбольної команди переможниці минулого року, передав перехідний кубок турніру дружині героя Валентині Крутько. Завжди будемо пам'ятати і носити його ім'я в серцях і в нашій свідомості. Сьогодні відбудеться змагання. Будуть переможці. Буде визначено 3 призових місця. Ви отримаєте медалі, кубки, грамоти і від сільської ради грошові премії. Дуже приємно дивитися про те, що сьогодні команди, які будуть брати участь в цьому кубку, будуть виборювати перемогу. Є і зовсім юні спортсмени, які на сьогоднішній день будуть не жаліти своїх сил і ганяти отой м'яч, який у них перед ними. І будуть все-таки також віддавати данину загиблому воїну АТО. Цього ж дня представники районної влади разом з Валентиною Михайлівною Крутько відвідали пам'ятник героям-танкістам, які загинули при звільненні села Вовчик у 1943 році, а також могилу самого Романа Івановича. Згадуючи 2014 рік, коли на війну чоловік їхав у кросівках і усі гуртом відсилали йому одяг і харчі, Валентина Михайлівна відмітила, що сьогодні армія стала могутнішою і нею можна пишатись, завдячуючи життям тих хлопців, які полягли у бою. Душа Богові, життя Україні, совість собі. З цими словами Роман Іванович йшов по життю, і саме вони найкраще його характеризують як людину. Бажання до справедливості, можливо, певним чином і заважало якихось, можливо, більших таких успіхів в житті досягти. Але успіх залишився в тому, що є тепер кому наслідувати. І наслідувати з честю, і нести його слова.
Даром, а душу Богові, життя Україні, совість собі. Ми маємо теперішнє, у нас є молода спортивна команда, ми будемо її підтягувати, підтримувати, щоб вони дорогу забували до барів, щоб більше вони тренувалися, щоб бачили зовсім інше життя. Це буде наш такий маленький вклад в наше фактично майбутнє. Всього не з'їсиш, всього не вип'єш. Духовність завжди повинна бути присутня, в тому числі патріотизм. Тільки патріотизм повинен бути щирий, відвертий, іти від душі, так як це було при тобі. Спілкуючись з керівництвом району, Валентина Михайлівна наголосила на тому, що необхідно докладати більших зусиль, аби забезпечувати учасників АТО та їхні сім'ї пільгами, які гарантовані державою. Навіть банальна розмова з перевізниками, які, не знаючи, що означає проїзний документ, починають кричати і виганяти дітей учасників АТО з маршруток. У самому Вовчику за ініціативи директора Вовчинського ліцею Володимира Костюка була внесена пропозиція переобладнати декомунізовану стелу радянської епохи на стелу, яка увіковічнить пам'ять загиблих героїв АТО Лубенського району. Виконуючому обов'язки голови райдержадміністрації Сергію Сіряченку дуже сподобалась дана ідея, і він взяв участь в активному обговоренні, як її можна розташувати та який матеріал необхідно використовувати. За підсумками змагань, третє місце турніру виборола команда «Кснятин» село Снітин. Друге місце відстояли господарі команда «Олімпія» село Вовчик. Перемогу і перехідний кубок другий рік поспіль завоювала команда «Колос» село Таранденці. Після турніру громадою була внесена пропозиція провести наступного року турнір з дітьми старшого і молодшого віку. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».